лише на кілька годин затримався в Ужгороді боєць окремої штурмової роти «Карпатська Січ» Володимир Теличко. Повертаючись у військову частину з рідної Верховини, де провів 2 дні відпустки в колі родини, зустрівся з побратимами. Наснажений духом малої батьківщини, ділився радісними емоціями, адже став найціннішим подарунком на бабусині 80 в селі Іски на Міжгірщині. Мама довгий час не знала, я практично взагалі рідним не говорив про це, тому що не хотів їх травмувати. Ну, але в результаті, коли до нас приїхали одні з волонтерів, то в соціальних мережах сплили ці фотографії зі мною. Ну, вже, як то кажуть, нема куди діватись, потрібно було розказати, але ну, мама сприйняла нормально, тату теж нормально. Але все рівно вони батьки, вони мої рідні, вони за мене переживають, як би там не було, але я вибрав свій шлях і я по ньому буду йти до кінця. А шлях розпочинався із студентської лави, коли 16-річним Володимир долучився до молодіжного товариства «Сокіл». Саме тоді став на шлях формування національної свідомості та пізнання ідеології українського націоналізму, який триває ось уже 10 років. Спільно вчилися в університеті, я його завербував до «Соколу» і от тоді почалась така от дружба. Ну, взагалом так, якщо ближче до Майдану, то Володя на Майдані, отримавши навики інтендантські на табуруваннях сокільських, то він на Майдані фактично був душою. Він все, що приходило на кухню, то він там розподіляв, організовував роботу кухні. Що стосується інших речей, які там не мають відношення до кухні, там матеріальні речі, то він завжди їх описував, вів облік, видавав, лопати рахував. Ну, тобто це був такий, коротко сказати, завхоз Майдана. Сокілець і волонтер, доброволець і захисник. Всі ці вагомі суспільні поняття вже примірив на себе молодий юнак із Закарпаття. Спершу на Майдані, а потім на російсько-українській війні. В пісках під Донецьким аеропортом протитерористичних проросійських угрупувань. На передових позиціях воює вже півроку. Штурмову роту «Карпатська Січ» обрав зовсім не випадково, а свідомо, як продовження боротьби карпатських січовиків за незалежну Україну. Багато з тих хлопців я вже знаю досить давно. Тому якщо йти зараз в якусь іншу частину, де я нікого не знаю, нічого не бачив, то там чуть-чуть легше тим, що є плече побратима, з якими і Майдан перейшли, і просто в такому житті по-сокільській бачились. Поїхав на Холодний Яр і дуже сильно перейнявся от цим духом, побачивши хлопців-воїнів, які захищають нашу батьківщину, то я подумав, а чого не я що гірший, чи я такий хворий, чи я інвалід, чи ще щось. Ну, я теж туди пішов. Зв'язався з нашим командиром, кумом Куценом Олегом Івановичем. Мені було досить легко, тому що на вишколах сокільських у нас як-не-як, але були от і вишколи і військові, були вишколи і певні і тактичні, певні орієнтування і по місцевості, і так далі, і тому подібне. Навіть були макети зброї, тому ми трошки знаємо це, тому це було мені простіше. Я вже був не повністю підготовлений, але підготовлений на відсотків 30-40 я вже був. То просто потім поновити це все не так уже й важко. Патріотичні вишколи в Соколі для Володимира Теличка стали справжньою школою гарту. Із соколятами він пізнав боротьбу холодноярців, піднімався на гору Маківку, яка в Карпатах є символом боротьби українських січових стрільців проти російської навали у Першу світову війну. Майдан в його житті – нова сходинка пізнання, причетність до долі рідного народу. Майдан мене запалив, от події на Грушевського в січні місяці, от ці перші. Оце було так і страшно, але героїзм душі і відчайдушня, воно зіграло свою велику роль. Ці шини горящі, жінки місцеві з Києва, які приносили прямо під барикади гарячу їжу, гарячий чай, зігрівали цих хлопців. Це їхній героїзм, це дійсно героїзм. Навіть зараз от волонтери, які приїжджають туди, дуже сильно допомагають, які не бояться. Місія волонтера Володимира Теличка випробовувала завжди. Його хист до господарської справи, вміння поритися на кухні стали виявом довіри на всіх етапах його активної громадської діяльності.
в Києві наша казарма знаходилась окремо від інших. Тобто ми такі були ізольовані і не завжди нам вдавалося добратися до кухні вчасно, щоб щось поїсти. Але Володя завжди зорганізував так, хлопці, стільки що там потрібно, він приносив. У нас там ми собі організували свою міні-кухню, і Володя завжди знаходив можливість, щоб ми харчувалися нормально. Завжди всі стоять в чергу до Володіних казанів. Це просто моє хобі. Я люблю готувати для себе, для друзів. Ну, коли є якийсь колектив, то на природі особливо це моє захоплення і прихильність. А тут воно вже переросло в роботу. У нас є три зводи, і на них треба теж розподілити, тому що цю їду вони забирають з собою на позиції. Це от сухпаї, тушонки і так далі. Це теж треба правильно, щоб ніхто б не був обділений і всі все мали. Плюс так же само з КЕПом, це заступник командира з забезпечення. Та займаємося речовим забезпеченням батальйону. Тобто це форма, броніки, каски, берці і так далі. От повністю все, що потрібно бійцеві. Ну і ще поставили вже от в процесі подальшому. Там, де я живу, там у нас є паливо-мастильні матеріали. Так як я постійно знаходжусь в місці нашої дислокації, то займаєшся також паливо-мастильними матеріалами. Військові будні Володимира на лінії фронту влітку зафіксувала наша творча група. Добре пам'ятаю, як він порався біля військової кухні у Водяному під гул артилерії та градів. Бійці тут по силі звуку розрізняють види зброї та їх небезпеку. Йдеш на позицію, в тебе кулі над головою свистять, то ти по-любому будеш перехилятись. І один раз, другий раз, третій раз пішов, і далі ти чим чуєш звук, якийсь вибух чи залпу, ти все рівно по інерції ти прихиляєшся і чуть не падаєш. Ну що це вже в психології закладено, і воно виробляється. Рефлекс, просто рефлекс, як рефлекс дихання і ковтання. Володимир з любов'ю готує бійцям обіди, дбає про запаси, заступає на службу і на передову, коли необхідно змінити побратимів. У нас в бригаді є хлопці з Закарпаття, є із Іршави, є із Углі, з Тячівщини, з Хущини, ну багато хлопців. У нас така позиція цімбор є на цьому, на Пісках. От вони там всі дружать. Допомагаю хлопцям там, тому що як я з Закарпаття, то вмію працювати з пилою. То заготовляємо дрова, поблаштовуємо свій бит, робимо бліндажі і так далі, і тому подібне. Ну і безпосередньо вже зараз, останній час, це от буквально тижня 2-3, ну, буквально після виборів, почалися активні бойові дії. Тобто по нас ведуться обстріли. Це провокативні дії, тому що вони вимагають від нас того, щоб ми відповідали на вогонь, і тим самим ці мінські домовленості хочуть зірвати, хоча вони вже давним-давно зірвані, нікому не потрібні взагалі. Захищатися можна тільки тоді, коли до тебе прийдуть на 50 метрів. От тоді можна відкривати вогонь. Війна змінила молодого воїна, як і тисяч бійців, які боронять східні кордони України. Проте не змінили погляди на життя та ідеологічні переконання Володимира. У цьому році на місцевих виборах він уперше спробував себе кандидатом в депутати місцевих рад. Я зараз себе взагалі не уявляю без націоналізму, без того любові до своєї батьківщини і боротьби за неї. Просто маю гордість того, що я захищаю свою батьківщину і б'ю ворога української нації. Це не просто слова воїна, а позиція українського націоналіста. Володимир Теличко – один із нас, який добре розуміє складний стан російсько-української війни. Її причини боєць вбачає у внутрішніх конфліктах, які не вичерпані. Він щодня може тільки сподіватися на завершення АТО, яка затягнулася. Його першочергове завдання – виконувати накази командира.